Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом на Хрещатику відкрили унікальну фотовиставку «Діабет – не вирок». 10 звичайних українців, які живуть з цією недугою, перетворилися на модели для відомого фотомитця Олександра Мордерера. Для зйомок проєкту використали 2 тонни цукру. Такий потужний меседж організатори використали, аби привернути увагу до основного міфу, що вживання цукру викликає діабет. Це перший міф, що цукор якимось чином впливає на стан людини і приводить до цукрового діабету. Всі врачі навколо, всі кажуть, що ні, люди, їжте цукор, ну, цукор не впливає на ваш стан. Розвіяти міфи про діабет – одне з основних завдань виставки, адже понад 70% інформації в інтернеті про цю недугу – неправда. Людина, яка ще не хворіє, але ж в неї є якісь сумніви, вона заходить в інтернет і дивиться, що там є міфи. Тобто вона думає, ага, якщо я дізнаюся, що в мене діабет, я не зможу народжувати дітей, я не зможу жити повноцінним життям, я не зможу робити багато речей, до яких я звик. Тому краще я не буду дізнаватися. І це руйнує їх життя. Виставка має донести важливість ранньої діагностики діабету і показати, що з ним можна жити повноцінно і якісно. Можна передбачити це захворювання, можна його лікувати на ранніх стадіях. І тому у нас є ціла міська цільова програма «Здоров'я киян», в рамках якої передбачено саме от скринінги, рання діагностика. Організатори виставки – Асоціація лідерів сталого розвитку. Їхня мета – створити майданчик, де бізнес, влада, суспільство і медіа об'єднуються, щоб розв'язувати соціально значущі питання. Одним з партнерів інсталяції «Діабет – не вирок» стала данська фармацевтична компанія «Ново Нордіск Україна». На сьогоднішній день наша компанія виробляє 50% всього світового об'єму інсуліну. Для нас це, ну, таке, мабуть, один з головних пріоритетів. Цукровий діабет. Одних інновацій, одних покращень самого інсуліну недостатньо для того, щоб подолати цукровий діабет. Потрібен, крім інновацій, ще й обізнаність. Ліки – це можливість для того, щоб жити з цукровим діабетом. Але повноцінне життя робить людина, яка робить вибір жити з цукровим діабетом, жити наповненим повноцінним життям.